Крим український, Ільмі Умеров не відмовиться від своїх переконань щодо цілісності України. У справедливість російського суду не вірить, але помилування не проситиме. Про це заявив заступник голови Меджлісу під час телемосту між окупованим півостровом і материковою Україною. Його в Києві організували Меджліс і Кримський дім. Учасники підтримали незаконно засудженого кримського лідера та інших політв'язнів у Криму. Дочка Ільмі Умерова Айше зазначила, що в понеділок очікують отримати текст так званого вироку. Після цього захист має намір подати апеляцію, хоча не сподіваються, що це щось змінить. Насправді якихось надій на те, що апеляція в Криму щось змінить, ну немає. Сподіваємось тільки на те, що в цей доапеляційний період активно включиться міжнародна спільнота, держави-партнери, українська влада, міжнародні організації, якісь державні організації, тому що ну тільки міжнародним тиском можна щось змінити в Криму. З точки зору наших західних партнерів, мова має йти про кардинальне зупинення російського агресору, про відведення Третьої світової війни.